Слава Україні! Всім вітання, героям слава! З вами радіо UA Chicago та Ukrainian Media Network, і це вже наш п'ятий, цього разу точно ювілейний випуск спецпроекту USA Plus UA з Романом Скрипіним. Нарешті нам вдалося зідзвонитися. Попри всі труднощі, ми тут, і сьогодні з нами в гостях зараз Роман представить пан Павло Клімкін. Так, я сподіваюся, всі наші намагання встановити зв'язок міжконтинентальний в прямому сенсі, вони будуть немарні, тому що у нас надзвичайно цікавий гість, я просто точно знаю, бо Павло Клімкін у нас був неодноразово в гостях, в різних іпостасях, так би мовити, в різних статусах, але сьогодні ми говоримо, в Україні ще 7 липня, а що у вас там теж 7 липня, та? І ця програма вийде на радіо UA Chicago 7 липня, у нас вона з'явиться як прем'єрний показ вже в суботу, 8 липня. У нас лишається зовсім мало часу до Вільнюського саміту НАТО. І сьогоднішня програма, ну, Дмитро Галан, і принаймні так назвав, «Україна в НАТО. Де, що, коли». І це дуже смішна назва для мене і для тих, хто знає, звідки вона походить. Це так називалася телепередача на радянському телебаченні «Що, де, коли». Ну, тут «Де, що, коли». І так, Вільнюс у всіх на вустах – Дмитро правильно сказав, це спільний проєкт радіо UA Chicago і Ukrainian Media Network. І у нас супер, як завжди, важливий гість. Різні люди сюди приходили. Іноді це несподівані відкриття, але Павло Клімкін, здається, відкриття вже неодноразове. Та? І зараз він у Львові, там з певною місією, теж напередодні натівського саміту, Україно-натівського саміту. Що ж, у нас очікування величезні, але керуватиме Дмитро. Так, я лише, Роман, хочу тебе доповнити, тому що, можливо, тут в діаспорі не всі так знають добре Павла Клімкіна, як ти і я. Як? Павло Клім... Це ж міністр закордонних справ був. Посол в Німеччині був. Власне, це я хотів і сказати, це був міністр закордонних справ з 14 по 19 роки. Пане Павло, дуже тішимося, що ви сьогодні з нами. Дійсно, будемо говорити про Україну в НАТО і, власне, перше, що би хотілося почати – це потенційні рішення щодо України на саміті у Вільнюсі, які сьогодні, власне, були опубліковані. Країни-члени НАТО ухвалять на саміті у Вільнюсі пакет допомоги для України, який складається з трьох основних елементів. Про це був розповів генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг у ході, власне, своєї прес-конференції. Ну і за його словами, тут варто зазначити, що союзники у Вільнюсі мають намір посилити Україну у військовому плані та викласти своє бачення її майбутнього. Давайте про це поговоримо. Ми маємо зараз фото Єнса Столтенберга. Нагадаємо, як він виглядає. Ну і, пане Павло, чи бачили ви конференцію, чи можливо коментарі стосовно цієї промови? Всіх вітаю, друзі, слава Україні, і дякую за дружні тролі. Як виглядає Єнс Столтенберг, ми, сподіваюся, всі пам'ятаємо, тим більше йому продовжили термін перебування на цій посаді на рік. І це насправді непогано, оскільки у мене є таке перечуття, що наступним генсеком стане зараз президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона є таким симпатиком України, є у неї особиста симпатія. До речі, я пам'ятаю, що коли вона була міністром оборони німецьким, вона була єдиною в уряді Меркель, з ким можна було говорити хоча б про зброю. Досягати результатів ні, оскільки всі інші там хапалися за серце і за голову, але з нею можна було говорити. Я, звичайно, не буду займатися такими креативними спекуляціями. Рік – це, насправді, такий час достатньо значний. Але Єнс, він теж є симпатиком нашим. Він розуміє, що потрібно піднімати ставки. Робить він це дуже-дуже обережно. І оцей мікс, готовність йти вперед і робити це обережно, насправді, і пояснює те, як люблять його союзники. Тепер по результатах саміту. І я розумію цю назву щодо коли, і розумію таку посмішку Романа, оскільки так колись називалося відоме шоу, коли грали і намагалися відповідати на питання. І для нас питання... А що насамперед з гарантіями безпеки? Оскільки це не тільки про членство в НАТО, це гарантії безпеки на перехідний період.
І зараз виглядає, що як результат саміта у нас буде створення Ради Україна-НАТО. Це, звичайно, не те, що нам би хотілося, але позитивна історія. І тут я чую багато тролінгу, коли кажуть, ну, Рада ж Росія-НАТО ще залишається, її не вбили, хай вона не працює, але юридично вона існує. Причому існує з 97-го року, але тим не менше це від нас залежить, як ми повернемо її роботу в майбутньому. І, звичайно, будуть пакети допомоги, звичайно, будуть обіцянки військової допомоги. Нам би дуже серйозно поговорити і про фінансову допомогу. Ми ж не можемо тягнути нескінченно 30+%. І зараз нам постачають зброю. Але в перспективі нам важливо розуміти, що ми не повторюємо ізраїльський варіант. Ізраїльський варіант, він про інше, оскільки у Ізраїля є ядерна зброя, у його ворогів немає. Да і, до речі, згадайте, що на момент війни Йом-Кіпур в 73-му році в Ізраїлі ядерна зброя вже була, і від війни вона насправді Ізраїль не врятувала. А от другий момент дуже важливий. Другий момент – це те, що американці з Ізраїлем погоджують так звану якісну військову перевагу. І нам дуже важливо почати розмову з нашими союзниками, а що означає наша спільна і окрема наша військова перевага, що в нашому випадку означає реальне стримування, оскільки ми будемо і надалі елементом стримування Росії. Я дуже сподіваюся, що це не буде окрема концепція для України і окрема концепція для НАТО. Вона має бути спільною. Ну і останнє скажу перед тим, як ми далі будемо говорити. І це насправді дуже-дуже важливо для всіх розуміти. Так, у нас одна ціль з нашими союзниками, і ціль зрозуміла, щоб ця російська реальність в якийсь момент перезавантажилась. Очевидно, що ми не можемо з нею поряд жити в безпеці. Але наша тактика, вона і наше бачення, вона відрізняється, оскільки ми хочемо мілітарної переваги і мілітарної перемоги і якнайшвидше. Краще на сьогодні або максимум на завтра. Наші союзники, і зокрема американці, у них стратегія тисячі проїздів, така китайська. Це насправді не може і не найкращий приклад, враховуючи зараз динаміку відносин з Китаєм, але цей приклад дуже пасує. І американці хочуть також перемоги, але вони розуміють, що перемога не може бути тільки військова. Перемога має бути також економічна, перемога має бути шляхом ізоляції, власне, психологічного тиску, оскільки ордер на арешт Путіна – це в тому числі і психологічний тиск. І от тут нам потрібно зрозуміти і не палати зрада нескінченна, що наше членство в НАТО – це насправді стратегія, і нам потрібно і побудувати як стратегію, як і період до членства в НАТО. Плюс це наша спільна з Заходом стратегія. І іноді деякі моменти цієї стратегії нам не подобаються, як і поставки по зброї в сенсі темпів, в сенсі обсягів. Але тим не менше нам потрібно довести це до кінця. Дивіться, я тут трошки офтопу насиплю, та Дмитро теж має посмішку. Дивіться, перемогою, тобто винагородою в цій програмі «Що, де, коли» була книжка, ну, в класичному її варіанті. Тому Україні в цьому питанні «Що, де, коли» стосовно НАТО було б краще підписати оцю книжку, тобто статут НАТО 49-го року, 4 квітня, який був ухвалений в Вашингтоні, це було б ідеально. Та? Україна за цю книжку має ще боротися, я так розумію, судячи з того, що Дмитро сьогодні тут зробив порядок денний, я на нього подивився, переглянув його, і наші думки повністю збігаються. В принципі, я б так само зверстався. Справа в тому, що я їхав зі Львова в центральну студію Верховину, а ви приїхали до Львова. І я не встигав просто все зробити, у мене сьогодні був теж ЕТР. І я дивлюсь на порядок денний, тому я потяг випереджати не буду. Та? Ну, тобто все у нас розставлено правильно Дмитром на своїх місцях.
правильні акценти. Про все це проговоримо протягом програми. От дивіться, зараз 85% населення України, відповідно до соціології, підтримує вступ до НАТО. Цифра рекордна, як ніколи. Тому що коли смажений півень, перепрошую, дзьобнув в одне місце, то ясна річ, що всі думають тепер про безпековий фактор. І для України НАТО не є тепер чимось аморфним, це є така парасолька, є не просто заради престижу, а повне розуміння, що це є убезпечення від подібної війни, яку, в принципі, всі хочуть закінчити, всі хочуть миру. Ніхто не хоче в Україні, щоб це продовжувалося безкінечно. Та? І багато що залежить від нас, але це питання далі по версії. У мене от питання стосовно згаданого вами Україна-НАТО, Рада Україна-НАТО, та, яка, можливо, є з Росією, але я думаю, що вона призупинила свою роботу, здається, вона призупиняла свою роботу, або була зупинена. Чи не значить для України формула оця Рада НАТО-Україна, що тепер вже я заплутався, я думав, що 30 країн НАТО, 31 країна НАТО, виходить, що Рада – це 31 країна НАТО плюс Україна, яка братиме участь в засіданнях, ухваленні рішень, правда, не матиме права вето, як всі інші, і не матиме п'ятої статті статуту НАТО, коли напад на Україну вважатиметься нападом на всі країни НАТО. Тобто така от штука, про яку я говорив, як варіант, що от виняток якийсь з правил на поточний момент. Так само, я так розумію, з промови Столтенберга, можливо, ми про це будемо говорити, про те, що для України готують відсутність такого етапу, як ПДЧ, ну, тобто здобуття, період здобуття членства, та план здобуття членства. От оця от рада – це компроміс і ніби і ухвалення рішення про прийняття або запрошення України. І от ми з вами будемо, ви з нами сідатимете за один стіл. Чи це вважати чимось іншим? Це компроміс. Це непоганий компроміс, але тим не менше компроміс. Ми насправді не любимо і не хочемо компромісів. 85%, от я відчуваю з розмов, не стільки запитувань, хоча я як фізик і математик цифри поважаю, я відчуваю з розмов з людьми, що це зараз зайшло і на рівень свідомості, і на рівень підсвідомості. Що ми не можемо відчувати нашу безпеку поза НАТО. І я не думаю, що це колись буде падати. Оскільки ми раніше були для НАТО частиною проблеми скорше, а не частиною рішення. Чому? Оскільки вони зважали на Росію. А в Росії нас вважали і завжди будуть вважати або Росією, або антиросією. І це питання не тільки Путіна, не тільки цього режиму, не тільки російського населення, це питання всіх росіян. У них в голові не вкладається, що вони воюють з Україною, не з антиросією. І вони за інерцією будуть і далі вважати нас якимись неправильними росіянами. Тому... Так це їхні проблеми. Ну, на хвилину, ну це їхні проблеми, не наші. Це в тому числі і проблеми НАТО. Це не наші проблеми, я згоден з вами, Романе. Але тим не менше, частина наших союзників і партнерів все одно на це оглядається. Вони думають, а яким чином рішення по НАТО вплине на можливе перетворення з Росії? А яким чином це вплине на контроль чи відсутність контролю за стратегічними наступальними озброєннями? Ну, давайте скажемо чесно, ми-то знаходимося в одній реальності, для нас є зрада або перемога. Ми живемо в бінарній реальності, ми живемо в війні. І ми навчилися багатьох речей не боятися. А наші союзники... Вони дивляться це з іншої системи координат. Вони дивляться з глобальної системи координат. Вони грають цю історію, розуміючи, що ми будемо членом НАТО, як процес. Вони розуміють, що результат буде, але вони, тим не менше, будуть піднімати ставки поступово. Тому це наша проблема. Те, що це не наша проблема, і те, що ми навчилися в результаті цих місяців війни і взагалі з 2014 року, це зрозуміло.
Але ми маємо також зрозуміти, що багато з тих, хто зараз є членами НАТО, бачить ситуацію по-іншому. І знову-таки, з Вашингтона вона бачається з одного кута. Якщо ви поїдете в Париж, з іншого. В Берліні є свої нюанси. Якщо ви поїдете в Анкару, вам Ердоган викладе ще одну історію, а там по Угорщині з Орбаном ще іншу історію. І тому в НАТО на сьогодні консенсусу щодо того, як рухатись нам до НАТО, немає. Є консенсус, що ми в НАТО будемо. А от коли, за яких умов і як рухатись, поки що немає. Тому це і наша проблема. І тому ми так і хотіли, щоб в Вільнюсі чи там після Вільнюса було прийнято просте рішення. А це рішення, а давайте зрозуміємо, а як ми будемо рухатись? Пам'ятаєте, є такий забавний анекдот, коли мишки дивляться навколо, життя у них складне. Там є котики, там є хтось інший, хто на них нападає. І вони приходять до сови і кажуть: «Сова, ну дай нам одну велику стратегічну пораду, як нам далі жити?» І сова каже: «Достаньте їжачками». Вони пішли, там зраділи там хвостиками якось там і кажуть: «Ну все, життя». І потім один каже: «А як нам стати насправді їжачками?» Вони йдуть знову до сови, і сова каже: «Я ж вам дала стратегічну пораду, а тактика – це ваша справа». І от нам потрібна конкретика, нам потрібна реальна тактика, як ми рухаємось. Ви ж сказали, що ПДЧ, план дій щодо членства для нас не катить. І це всім зрозуміло, оскільки це не питання політичне тільки для України, і це не питання, що ми його переросли. Ми взагалі переросли логіку 90-х років. Ми не можемо вступати до НАТО, і це зрозуміло всім союзникам за тим, як це було визначено в 90-х роках. Але як ми будемо вступати? Все одно то нам план потрібен. І от я б хотів, щоб в Вільнюсі вийшов Столтенберг разом зі всіма союзниками, ну або представляючи їх байдуже, і сказав: ми тут домовились, що ми працюємо над окремою візією, як рухатись до НАТО для України. І мені доручили цю місію розробити, на відміну від ПДЧ, який застарів. І от на мене це був би мінімально класний результат для України. Пане Павло, а те, що сьогодні Столтенберг казав на своїй прес-конференції, чи не є це таким анонсом того, що буде прийнято на самому саміті НАТО? Тобто одне ми проговорили про Раду, яка буде створена Україна-НАТО, це зрозуміло. Але також ще було два аспекти. Це те, що НАТО має затвердити багаторічну програму допомоги Україні, щоб гарантувати повну сумісність між українськими збройними силами та НАТО. Ну і третє, це також те, що Столтенберг сказав, що він очікує, що лідери підтвердять, що Україна стане членом НАТО і будуть єдиними в тому, як її наблизити. Тобто те, про що ви говорили, то не є це вже тим, що, власне, ми маємо очікувати і нічого більше, з його слів. Пане Дмитре, я провів спочатку в дипломатії, потім в політиці майже 30 років. І я звик до того, що в таких речах, як безпека, і в таких речах, як наближення до НАТО, нам потрібна конкретика. І я, до речі, не виключаю, що в наступні дні до саміту НАТО вирішить підняти ставки. Це буде дуже складно погодити всередині НАТО, оскільки, я ж сказав, є там Байден, є Ердоган, є Орбан, є Шольц, є Макрон. От вам вже 5 різних думок. Але тим не менше, в останній момент підняти ставки, а чому би і ні? Коли приймалося рішення про кандидатський статус в Європейський Союз, ми ж всі знаємо, що рішення було прийнято в останні 12 днів. І багато з європейських лідерів спочатку цього не хотіли. Але тим не менше вирішили, що їм потрібно сказати так, оскільки вони боялися не стільки за геополітику, а боялися, ну, напевно, про це там, можна відверто сказати, за своє місце в історії. І вони зрозуміли, що вони можуть так опинитися десь невідомо де, як про них напишуть. І їм це не байдуже, для них важить. І в наступні дні, може, і у нас буде підняття ставок по НАТО, може, Столтенберг вийде і скаже: так, мені доручили працювати над візією, над планом
прийняття України. А що стосується багаторічних зобов'язань, так, це класно. Так, це дуже хороша історія. Але тим не менше, це ж не гарантії безпеки. І не потрібно це плутати з гарантією безпеки. Це пане Павло, я насправді, правильно говорити, пане Павле. От, насправді я тут, вибачте, що вас перебиваю, Україна, здається, вже навчена так званими гарантіями безпеки, Будапештським меморандумом, там, де були не гарантії зовсім, а обіцянки-цяцянки, і тут вдруге такого не вийде. Так само Україна навчена бухарестським досвідом 2008 року. Тобто тут, насправді, як би ви не ставилися до Зеленського і до там, Міністерства закордонних справ, я все ж таки думаю, що ви людина, яка думає про Україну і патріот України, треба віддати належне, що жорсткість спілкування з нашими партнерами, вона має абсолютно правильний вимір. Що ми не стоїмо і кажемо, ну пустіть нас, будь ласка, ми такі нещасні, бідні, у нас тут війна і так далі. Є відповідальність на нас, проте, в принципі, тональність змінилась. І Україна говорить про те, що це наш порядок денний, і ми от прагнемо цього. І ясна річ, що це те, що виставляється на стіл переговорів. І це дуже добрий знак. Ну, перед цим самітом НАТО. Що вдіє Столтенберг, мені невідомо. Що там буде, мені невідомо. І тут у нас попереду ще величезний порядок денний. Я дивлюсь просто на верстку. І ви можете або спростувати мої слова про те, що Україна стала жорсткішою в своїй зовнішній політиці і в риториці. А Дмитро, я хотів сказати, що ти знаєш, що ти затулив от мікрофоном і дротом тризуб, і ти виглядаєш як агент сил спеціальних операцій, бо в них двозуб. Ні, ти в них лишайся агентом сил спеціальних операцій, бо в них двозуб, в принципі, і на шевронах, і в логотипі. От. Але питання до пана Павла, от, стосовно рішучості і нерішучості української зовнішньої політики, що тут я віддаю належне, що риторика стала жорсткішою. І це, на мій погляд, абсолютно правильно. Так, 100%. І я думаю, що з цього ніхто не сперечається. Ну і прекрасно. І без жорсткої риторики по НАТО, оскільки це питання для нас життєво важливе, якщо хочете, екзистенційне. І те, що ми говоримо прямим текстом, не дипломатично, це абсолютно правильно. Я взагалі не бачу з цього якихось внутрішніх дискусій на сьогодні в Україні. Та і в НАТО, і в НАТО немає образи, що цікаво, і в наших партнерів, там багато років боялися. Не дай Бог сказати щось не так. Там люди дуже, ну це треба пояснювати, я думаю, що у вас це краще вийде. Люди дуже прагматичні, люди дуже егоїстичні. Країни поводяться прагматично, егоїстично. Якщо ти не озвучуєш конкретно своїх питань, до тебе будуть ставитися, ну, я, в принципі, не... як до попрошайки якоїсь, знаєте, ну, як до циганча, ну, я не проти ромів, але от таке от, знаєте, дайте 5 копійок, допоможіть, будь ласка, ми такі нещасні, так треба було припинити говорити вже Бог знає скільки років тому, там десятиріччями це можна виміряти. Послухайте, по-перше, ми не маємо бути прихачем, але знаходячись в стані війни, і зараз, і починаючи з 2014 року, у нас є і політичне, але насправді моральне право говорити прямим текстом. І грати в недипломатичну дипломатію, що ми і робимо. Що було до цього, це окрема історія, і хай тут розбираються історики. Але те, що ми припинили дипломатичну дипломатію стосовно НАТО, припинили дипломатичну дипломатію стосовно ЄС, це абсолютно правильна історія. І я думаю, що іноді хтось з наших партнерів може якось там і сприймає це. Ну, я не скажу з образою, я такого от не бачу, а у мене там дуже-дуже багато різних контактів і по НАТО, і там по ЄС, і по багатьох треках. Але, ну, може, сприймає там з точки зору, ну, а от якщо б цей процес пустити дещо політкоректніше. Але тим не менше, от образи такої на нас, на те, як ми говоримо, на те, що ми говоримо, я реально не бачу. І знову-таки, це наше моральне право. І я не бачу
дискусій внутрішніх стосовно цього в Україні. Я бачу, що у нас в НАТО є чимало друзів. Раніше це були там поляки, балтійські країни, які казали, так, Україна, ну подивіться, зараз їх більше. Подивіться, що говорять ті ж самі чехи. Це абсолютно інша мова, це люди, які нам допомагають. Тому, знову таки, внутрішня дискусія стосовно того, як ми це робимо, її немає. Це взагалі не є дипломатія, якщо хочете. Це так. Це майбутнє України, все, і не підозрюйте мене в патетиці тут. Ні, тут ніхто не підозрює. Дмитро, давай там про Єнса Столтенберга і от ці три пункти, які ти виділив. От давайте по ним дуже швидко, тому що попереду насправді дуже багато всього, що ти накидав, і все є важливе, хоча ми частково торкаємося цих моментів. По суті, ці пункти вже обговорили в більшій своїй мірі, то я пропоную просто зараз приділити увагу, якщо вже пан Павло згадав дипломатію, я б пропонував перейти до турне, яке влаштував Зеленський Окей. перед самітом у Вільнюсі. Окей, так, я приймаю, що ми це проговорили. Так, ми маємо ряд країн, Болгарія, Чехія, Словаччина, а під знаком питання, ну як вже, напевно, зараз десь відбувається зустріч в Туреччині. Скажіть, пане Павло, ось це все, це йде суто для того, щоб змінити рішення, які будуть прийняті на саміті НАТО, чи це просто окрема історія? Це і те, і інше. Я вважаю, що це турне, воно само по собі важливо, воно важливо в сенсі військового співробітництва, там є болгари, і болгари, вони дуже непрості, там є ті, хто нас щиро підтримують, але є болгарський президент, який, не скажу, що відверто по-російськи, але людина, яка намагається грати в гру свій серед чужих серед своїх, він колишній, це називається соціал-демократ, але насправді соціаліст, а ця партія завжди якось оглядалася на Росію і... В тому сенсі Болгарія важлива, але я вважаю, що Анкара – це ключовий момент цього турне. І знову таки, не тому, щоб образити там чехів, словаків, це теж варто, але без того, щоб ми переконали Ердогана особисто, і це може зробити тільки Зеленський, руху надалі не буде. А от скажіть, цікаво, я хотів би уточнити, я розумію, що вас перебивати справа невдячна. І ви можете сольно виступати, як і я, скажімо, Дмитро до цього не схильний. Але питання, чому Анкара настільки важлива? От ви сказали це, у нас це ніде не вербалізується в засобах масової інформації. Тому що візит Зеленського перед самітом у Вільнюсі, він фактично є заключним. Та? Тобто він буквально завтра там буде чи коли. І зустрічатиметься з Ердоганом, який веде свою гру. От реально Туреччина веде свою гру. Причому в цілому регіоні, причому в самій структурі НАТО, блокуючи вступ Швеції. І ось Зеленський їде до Ердогана. В Швеції Ердоган сказав, що ніякого там сприяння до членства в НАТО поки не буде. Поки що, нехай домовляються. А от він їде до Ердогана, і ви говорите, що це надзвичайно важливо. Поясніть, от зробіть акценти. Я вважаю, що це для нас на сьогодні, крім американців, пріоритет номер один. І ми кажемо Байден, так, його думка і його рішення визначальна, але Ердоган на сьогодні – це єдиний лідер, який може зламати нам гру. Ердоган – це єдина людина, яка здатна зламати і тримати консенсус всередині НАТО. Подивіться на прийняття Фінляндії і Швеції. Подивіться, як жорстко Анкара відстоює свої інтереси. І під виглядом боротьби з тероризмом, під виглядом видачі там курдських, як вони називають терористів, вони одночасно торгуються зі Штатами, щоб отримати нову зброю, щоб отримати переобладнання тих самих F-16, які знаходяться на озброєнні Туреччини. Вони торгуються так, щоб американці їх не діставали за те, що декілька років тому вони купили російську систему протиповітряної оборони С-400.
І ці всі кроки даанівські, коли він намагається балансувати, і коли він хоче грати роль унікального медіатора між Заходом і, зокрема, Сполученими Штатами і Путіним, дають йому багато зисків. Вони дають йому зиски і стратегічні, і можливість говорити з Путіним там стосовно Сирії, стосовно курдів. Це дає йому можливість отримувати якусь частину російських озброєнь, це дає можливість отримувати російський газ зі знижкою. Це дає ще багато всього. Врешті-решт, нещодавно вони там з Путіним перед виборами Ердогана відкривали першу в Туреччині атомну електростанцію. Тому Ердоган на сьогодні це єдина людина, яка може зламати спільний консенсус, яка може зламати гру, і якого нам потрібно переконати. Зрозуміння, що Ердоган має змінити свою політику, оскільки взаємодія з нами навколо Чорного моря і взагалі стратегічна, це важливіше, ніж все інше. Є і інші, хто хоче і буде ламати гру. Наприклад, Орбан. Але Орбана можна переконати. І у ЄС, і у НАТО є аргументи. Зокрема, ті ж самі фінансові ресурси ЄСівські, які поки що Угорщина не отримає через порушення верховенства права і правил державних закупівель. Але Ердоган – це питання номер один. І це турне, як воно планувалося, там, звичайно, є різні цілі. Так, це окрема історія, і не потрібно там применшувати двосторонній компонент. Але в цьому турне Ерданом це номер один. Пане Павло, хотів вас також перебити, користуючись звичкою Романа. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про, власне, про Туреччину і Угорщину, це дійсно є дві країни, які не ратифікували вступ заявку Швеції в НАТО, але ви сказали таку фразу, що ніби на Орбана є важелі впливу. Тобто ви хочете сказати, що легше буде переконати Угорщину ратифікувати, умовно кажучи, нашу заявку, коли вона буде, ніж Ердогана? Так. І я маю таку інтуїцію, що Орбана можна буде переконати по НАТО, і для цього є важелі, але Орбан буде дуже-дуже жорстко торгуватися стосовно початку наших переговорів формальних по Європейському Союзу щодо вступу. І для Орбана питання угорської громади в Закарпатті, воно стало скоріше символом і внутрішньополітичним питанням. Це йому критично потрібно, щоб показати свій виграш, щоб показати, що хоч в чомусь він дотиснув. І це питання, як ви знаєте, є одним з семи. Однією з семи умов, щоб розглядати формальний початок переговорів. Тому я думаю, що тактика Орбана буде наступна. Він буде жорстко торгуватися по НАТО. Буде вимагати від Штатів певних речей, буде вимагати від Брюсселя грошей, потім погодиться, але одночасно буде тримати свої козирі на торгівлю стосовно формального початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу. Я можу в якихось нюансах помилятися, але стратегічно я думаю, що це буде Орбана гра. Ну, послухайте, тут про Угорщину. Ми сьогодні і в своєму вечірньому етері на UMN, в вечірній студії це обговорювали. Угорщина, вона торгується стосовно фінансових вливань з боку Європейського Союзу, тому що вони збанкрутували фактично як економіка, у них там не все в порядку зовсім, і вони Україну тримають в заручниках. Тобто це не питання угорської меншості на Закарпатті, там у них немає ніяких проблем, там угорська лунає, там тебе навіть українською не зрозуміють, берег Сас і так далі, там можна і інші міста перераховувати абсолютно. Не питання в освіті, тому що українці, скажімо,
ніколи не наполягали в тому самому Чикаго. Тепер де бюлетені виборчі друкують українською мовою, але українці ніколи не наполягали на тому, щоб держава фінансувала навчання там в школі українською мовою. Для цього існують недільні школи всюди в світі. І угорцям ніхто не забороняв мати недільні школи для викладання угорською, всього що завгодно. От і це є спекуляція певна. Але якщо Україна долучиться до Європейського Союзу, то там це питання вирішується так само і внутрішньою політикою мовною. Так що Угорщина тут, вона спекулянт номер один в списку, насправді, я б так сказав. Туреччина, вона в НАТО, але не в Європейському Союзі, і вона спекулює зовсім з інших мотивів. Давайте ми просто враховувати ці моменти і сподіватимемося, що, ну, скажімо, візит в Чехію до Павла, там це є у Дмитра Заверсану, і в Словаччину, як на мене, дуже успішні. Єдине, що кидається, ясна річ, в око, прямо от, залипає в оці, те, що всі його зустрічають по протоколу, а він виходить в футболці хакі, в уніформі фактично, і вся українська делегація стояла на Празькому граді в уніформі, те, що я дивився. Це з одного боку цікаво, з іншого зухвало, з третього, чи ми здобули, ну, переконливих своїх фактично союзників в особі і Чехії, Пражський град, і якщо ми говоримо вже про Словаччину, то це теж свій град, там Братиславський град, між іншим, колишня столиця Угорщини. Якщо бути точним, Братислава, вона називалася Загонь, якщо не мені не зраджує пам'ять. Так що вся європейська політика переплетена, що у нас, оцей вояж, він дає нам підпис під деклараціями, от ці країни підтримують вступ України до НАТО. Це як впливає? Це просто такий жест? Чи це все ж таки переконливий аргумент буде у Вільнюсі? Це буде жест, але жести насправді чогось коштують. І це означає, що країна, яка це погодила і підписала, вона з цієї історії вже не зійде. А ми прекрасно розуміємо, що в умовах демократії є зміна урядів, є зміна керівництва. Хтось може прийти з іншою політичною думкою. Тому, можливо, ці політичні декларації – це не супер важить для багатьох українців. Вони б хотіли мати підпис, як ви сказали, під статутом НАТО, але це варто. А що стосується іміджу Володимира Зеленського, не знаю, ну мені, наприклад, заходить, і я знаю, що багатьом заходить. Врешті-решт, це імідж країни, яка воює. І це не питання протоколу, це питання взагалі розуміння, хто такі ми, українці, і що ми на сьогодні робимо. Тобто так можна, так? Ну, тобто... Так, я сказав 100%. От я взагалі тут не бачу ніякого питання. По чехах, по словаках, по чехах у нас взагалі все дуже-дуже непогано, і чехи для мене, якщо хочете, дуже позитивна історія, оскільки вони різні позиції займали там за останні роки. Зі словаками це важливий візит, оскільки в Словаччині будуть вибори в вересні. Це непрості вибори, там є шанс, що повернуться до влади такі, як колишній прем'єр Фіца, наприклад, а у них є своя історія відносин з Росією. Тому заїхати в Словаччину зараз – це теж правильна історія. Але я б хотів одним реченням закінчити Ердоана з Орбаном. І просто це дуже важливо, щоб всі розуміли. Ердоан грає в велику гру. І з ним потрібно грати в велику гру. І тому цей візит за декілька днів до саміту дуже важливий. Орбан грає в свою гру, він торгується, але у нього є два козирі. Не забувайте, у нього є те, що він скаже окей на наше просування до НАТО, і в нього є другий козир, те, що він скаже окей на наше просування до вступних переговорів і потім. Тому він буде розігрувати їх окремо, і нам потрібно бути до цього готовими. І тут байдуже, чи
Всі розмови навколо угорської громади висосані із пальця, вони висосані із пальця. І нам це все прекрасно зрозуміло. І всі ці розмови, які ведуться на Будапешті, які свідомо побудовані на те, щоб нас емоційно провокувати. І ми це прекрасно, до речі, розуміємо. Але розмова з угорцями буде, і розмова буде дуже непростою. Вона має бути з одного боку креативною, а з іншого, як ми говорили, такою послідовно жорсткою. І тільки так можна з ними розмовляти. Я згоден, дивіться, я тут помилився, мушу себе виправити, тому що думаю, що ти плетеш, Романе? Захонь – це пункт перетину в українсько-угорському кордоні. Столиця Угорщини, яка тепер називається столицею Словаччини Братислава, вона називалася Пожинь свого часу, але треба зважати, що угорці прийшли з Уралу. Сказали слов'янам, розійдіться, ми тут будемо влаштовувати власну державу. Так що знову така історія непроста, але ми будемо рухатися далі стосовно НАТО. І тут уже якраз... Просто про Туреччину, Роман, що маю дуже доповнювати, що Зеленський висловився все ж таки під час свого виступу в одній з тих країн, яку ми перерахували. Він сказав, що в нас є дійсно декілька питань до Ердогана, і він також зазначив, що це зернова ініціатива, а це питання обміну полоненими, ну і, звісно ж, важливе питання НАТО. І про НАТО, до речі, в нас є інфографіка від «Слово і діло» про те, як і коли доєднувалися країни до НАТО. Якщо ми можемо зараз її побачити, то було би чудово. Що ж не можемо? Ми все можемо. Ні, ну не ця от ця розширення НАТО, та? Її треба збільшувати, гортати, бо слово і діло, воно в дивний спосіб робить інфографіку, так, яка одна робиться для гаджетів у вигляді мобільних телефонів, інша для, там, для телебачення, тобто горизонтальна, а вертикальна. Це вертикальна, я от на цьому зауважив. Та. Я перепрошую, що тепер я перебиваю. Ну, будь це ласка. Це буде дружня традиція, але зверніть увагу, на дивлячись на цю графіку. Насправді Україна – це унікальний випадок і взагалі в історії після Другої світової. І в 21 столітті Україна – це на сьогодні перший проєкт, коли країна не просто змінює геополітичний табір, а це вже точка неповернення, а буде набувати членство і в ЄС, і в НАТО. Всі приклади, які були в 20 столітті, та ж сама Туреччина, яка прийшла там з незахідного світу в західний, той самий Ізраїль, Японія, Південна Корея, врешті Сінгапур. У них були різні історії, по-своєму успішні, але тим не менше не було повного приєднання і до ЄС, і НАТО. А країни, які до нас приєдналися, Центральної Європи, вони Заходом розглядаються все ж таки як такі, що ментально належать до Заходу. Оце розуміння, що ми ментально, фундаментально інші, ніж росіяни, і що ми належимо до Заходу, і що ми, врешті-решт, змінюємо геополітичний табір, змінюємо геополітику, це перший раз після Другої світової. Майте це на увазі. Це змінить не тільки ситуацію безпекову навколо України, хоча це для нас, для українців, ну, врешті-решт, це тільки для українців Україна понад усе, ну, погодьтеся. Але це змінює геополітику великими колами, і ми це побачимо. Ну, так, тут можна згадати і... Всіх ідеологів руйнування імперій і Бжезинського, і Януша Бугайського. От останнє те, що ми в розстані імперії будемо в суботу робити в нашому етері, знову таки, це все вписується в цю концепцію. Це геополітика. Україна нарешті з'явилася як гравець, серйозний гравець і серйозний фактор впливу. Інша річ, що тут тепер у нас є питання по Сполучених Штатах, так? Повільна, але стабільна підтримка, Роман, як альтернатива Роман, НАТО. Що? Роман, почекай, ще просто хотів би запитати за НАТО. Дивіться, за час існування Альянсу він розширився 9 разів. Перше, це ми знаємо, це, власне, коли пан Павло задав, Туреччина була, і у нас Грецію, і в 52-му останній раз, це було, коли Фінляндія доєдналася, і зараз питання Швеції ще постає, щоб її ратифікували. Наступне, я так розумію, є питання України. Чи може хтось бути поперед нас? Тобто, чи ні. Ми є на ну, навіть я тобі відповім ні, тому що Швеція і Україна навіть пов'язуються в одне тепер питання, в спільний такий клубочок, якби це дивно не звучало.
це вже буде як 10-те розширення України, чи Україна ще піде до 9-го розширення? Як це враховується? Дивись, я тобі зі свого боку скажу, перед тим, як пан Клімкін скаже, я думав, що ми стоїмо за Швецією, ну, в черзі, долучення до НАТО. Таке враження тепер складається, що ми разом стоїмо. А може статися і так, що Швеція опиниться за Україною. Ну, тобто, тут варіативність дуже висока, тому що всі рішення про вступ до НАТО або прийняття в НАТО когось, це є суто політичні рішення завжди. Ну, десь так. Пане Романе, згоден, але є один важливий момент, який потрібно розуміти. По-перше, кандидатів явних, крім нас, станом на сьогодні немає. Ну, Грузія десь там плентається в хвості. Ні, слухайте, з Грузією, от як каже там, да, як казала моя бабуся, не рвіть мені серце. Я дивлюсь на сьогоднішню Грузію, дивлюсь насправді на те, яким чином Грузія дуже втрачає своє розуміння, і ми не очікуємо там від Грузії, що вона там завтра об'явить війну Росії. Але те, що на сьогодні робить Грузія, намагаючись не просто пропетляти, а намагаючись під час війни поновити зв'язки з Росією, і це не тільки авіа. Ну, ми ж бачимо, що Грузія купається в російських грошах. Навіть за офіційними цифрами минулого року вони отримали 2,3 мільярди. Реально, мені кажуть мої грузинські друзі, там коефіцієнт мінімум в 2,5 рази більше. А ви ж бачите, що з'явилися там нафтопродукти, нафта, автівки, які йдуть через Грузію. І це означає, що грузини все ж таки намагаються обходити санкції. І це мені дуже-дуже неприємно, оскільки я поважаю грузинів як націю. І я вважаю, що якщо грузини це далі будуть продовжувати, і мені це ну дуже-дуже важко сказати особисто, я серйозно, то розглядати членство Грузії в НАТО – це така дуже-дуже кепська справа. Але я не виключаю, і це б з точки зору НАТО і з точки зору Європейського Союзу був дуже сильний крок, коли якимось паровозом до нашого драйву зможуть причепити країну, єдину серйозну, яка поки що не є в Європі членом НАТО. І відповідь дуже проста, ви її самі розумієте, це Сербія. Якщо Сербія зараз змінюється дуже повільно зі своїми там проросійськими настроями, звичайно, там ще дуже спогади про 20-літню давності операцію НАТО, вони живі. Але серби теж змінюються, вони по-новому зараз дивляться на Росію. І насправді я не виключаю, що в наступні роки також серби підуть до НАТО, і це створить такий спільний натівський простір, в якому не буде дірок, в якому не буде лакун. Ну, що буде з Боснією, це окрема реальність, але це там питання окремої розмови. Так, щоб натівський простір був повним, щоб в ньому не було розривів. Так що, чи буде Сербія разом з нами, не впевнений. Думаю, що буде пізніше. Але якщо хочете, наступна хвиля для мене – це серби. Ну, дивіться, ви тут зачепили дуже цікаву для мене тему, насправді, бо я ж, ну, ніби півстоліття вже прожив і реально стежив за цими подіями. Була, тому що завжди було питання у Європи і в НАТО, що робити з Західними Балканами. Тепер порядок денний змінився. Тепер Західні Балкани, ну, власне, Сербія, там, Боснія, Герцеговина, бо якщо я не помиляюся, то Чорногорія вже член НАТО, так само, як і Албанія. Та, і тут питання... Північна Македонія. Північна Македонія, та, якщо бути точним в дефініціях, так, власне, порядок денний змінився. Рано чи пізно всі опиняться і в Європейському Союзі, і в НАТО, тому що це серйозні трансформаційні процеси. І тут, бачите, все стало трошки, помінялося місцями, точніше так. Тому що питання України, воно стояло якраз за Західними Балканами. Питання Фінляндії і Швеції не стояло на порядку денному взагалі. От від слова «взагалі» воно не стояло. Та? Але тепер Фінляндія набула членства в НАТО, Швеція намагається стати членом НАТО, Україна намагається стати членом НАТО, і питання Західних Балканів, воно рано чи пізно треба буде розв'язати. Тобто поставити крапку в цьому. Ну, як би ми не крутили, тому що
Ну, так історично складається. Та? І тут Росія, вона навряд чи зможе перешкодити цьому рухові, тому що у людей там якраз, оскільки я там бував, я знаю прекрасно, у них там є нормальний інстинкт самозбереження. Він все ж таки присутній, і цивілізаційно вони ближче до усієї Європи, ніж до Росії, якби там нам не трактували. Давайте трошки про Штати. Тут просто є кілька наративів. Те, що пояснює Білий Дім, причому це пряма мова. Тут я Дмитра повністю підтримую в його формуванні порядку денного. США наполягають, що Україна повинна виконати реформи для відповідності стандартам НАТО. І це говорить у нас хто? У нас Джон про це? Хто? Джуліан Кірбі, Сміт. Да. А? Ні, це був Джон Кірбі, він наголосив на політиці так званих відкритих дверей НАТО. Ні, це одна історія про те, що політика відкритих дверей не буде такою, як в Бухаресті, це буде інша риторика. А от, власне, те, що сказала Джуліан Сміт, посол Сполучених Штатів при НАТО, і, власне, сам Джон Байден говорить про те, що Україна має виконати вимоги членства в НАТО. А це ж не жарти. Тобто йдеться про повністю виконання навіть не військової частини. Тобто з військовою Україна якраз впоралася. Україна де-факто є членом НАТО, ну, по координації, якщо буде оця рада НАТО-Україна, то це фактично певна легалізація членства України в НАТО. Вони ж говорять про те, що треба виконати всі вимоги. Йдеться про подолання корупції. Тобто політичні питання, внутрішні трансформації. І без цього Сполучені Штати кажуть, що, вибачте, ми вам так не скажемо, тому що ви маєте подолати ось цей непростий шлях. Вам складно, вам, можливо, боляче, вам, можливо, неприємно. Ви мусите це зробити. По-іншому не буде, тому що вирішальне слово все ж таки в цьому альянсі за Сполученими Штатами. Доповідь закінчив. Все дуже просто, Романе. Насправді американці будуть використовувати членство в НАТО і просування до НАТО як стимул в тому, щоб ми робили все, що стосується сталої демократії, верховенства права, в принципі, такі критерії, як ви сказали, політично прописані. Звичайно, ставлення до них не є якимось абсолютним. Там з самого початку не прописано, а що потрібно зробити країні, щоб її прийняти в НАТО. Я вам для прикладу нагадаю. Ми тільки що говорили про Балкани, що Албанія, наприклад, стала членом НАТО, коли в 2009 році. Я не знаю, чи були ви в Албанії, але... Я був неодноразово, тричі. Ну, бачите, значить, ситуацію там знаєте. І знаєте, що прогрес там є, але станом на там 2009 рік Албанія не була ідеальною країною в сенсі верховенства права. І тут навіть нема чого сперечатися. Але американці будуть використовувати цю тематику. Вони прекрасно розуміють, що для нас, для українців, це питання життєво важливе. Це членство в НАТО, це просування до Європейського Союзу. Я вам скажу навіть більше. Я абсолютно впевнений, що незалежно від термінів і темпів просування до НАТО, коли почнуться формальні переговори по Європейському Союзу, однією з перших глав, ну, такому єсівському жаргоні, їх там 35 різних розділів, які ми маємо подолати. Але одним з найперших і найсерйозніших розділів, які відкриє там Євросоюз першим чи другим, не знаю, подивимось тактично, буде от якраз верховенство права і будуть критичними. Більше того, і НАТО, і ті самі американці будуть намагатися досягти трансформації в Україні, ну, руками, вибачте за такий прямий цинічний текст Європейського Союзу, і це дійсно важливо. Це не буде визначати врешті-решт темпи нашого просування до НАТО. Це політичне рішення, знову-таки. Я вам навів приклад Албанії. Я вам, ну, Північна Македонія, це взагалі
взагалі там в контексті, хай не ображаються, функціонування сталої демократії і верховенства права. Ми ще подивимось, хто з нас від кого відстає. І там я був, тільки не смійтеся. Ну так, я розумію ваш сміх такий, да, скептичний, Романе, але тим не менше, ну прекрасно розумієте, що там реально відбувається. Тому так. Це стимул. Американці будуть його використовувати. Хтось буде використовувати це як якусь відмовку і як намагання просто на нас тиснути. А американці, вони впевнені, і це дуже важливе для них питання. Наш успіх, звичайно, це наш успіх, але також для них дуже важлива історія успіху України. І це не тільки про Україну, не тільки про позиції американців в Центральній Європі і в Європі. Це не тільки про те, що вони нам постачають зброю, і їм потрібен успіх. Кожному потрібен успіх. Ну, після Афганістану ясна річ, що їм потрібен успіх, знаєте. От це я хотів сказати, оскільки не тільки Афганістан, а що в Іраку у них був успіх там в трансформації. У них успіху реально в трансформації суспільств ніде не було. І показати зараз саме, коли починається реальне 21 століття, оскільки те, що було до цього, це скоріше продовження 20-го. Для американців це ключова історія, і вони будуть тиснути і використовувати членство в НАТО як ключовий стимул для нас. Це абсолютно зрозуміло, і я до цього ставлюся також з розумінням. І ви подивитесь, що теж. Це буде... Я вважаю, що нам цей стимул не завадить. В Україні, от якраз от те, що вимагають від нас всі наші західні партнери, цей стимул по-іншому виглядати не може. Тому що не можна війною спекулювати і сказати, у нас війна, тому у нас негайно прийміть до Європейського Союзу і НАТО, а ми не будемо нічого робити для того, щоб самим не змінитися. Так не піде. Ще раз кажу, це суспільство, з яким ми спілкуємося, яке для нас є нове, очевидно, там, де ми самостверджуємося, можливо, або відкриваємо себе, це суспільство прагматиків та егоїстів. І воно приймає лише таких самих. Так нам треба ставати прагматиками і егоїстами, любити себе і подолати корупцію, тому що це змінить нас внутрішньо. І ми просто автоматично тоді увільємося в цей євроатлантичний простір. От без всяких уже формальностей. І це дуже важливо розуміти для кожного, що це насправді наша історія. Але американці, як люди практичні і прагматичні, люблять успіх. І для них наш успіх, наша історія успіху може стати їхньою історією. Вони будуть їх всім показувати і казати, ну так, Афганістан там якийсь невідомо де, Ірак невідомо де, але от з європейськими суспільствами у нас вийшло, і ми не просто так підтримували Україну. І ці гроші не змарновані і не зіпсовані. І американці, вони віддані своїм цінностям, але допомагають. І ця історія на роки. І завжди тому... рахують гроші. Завжди рахують гроші. А чому ні? І ми маємо навчитися. Це правильно. І друкують нові. Тому у них такий великий державний борг, який вони постійно збільшують стелю. Я пояснював нещодавно, що це неминучий процес постійно збільшення стелі, менше з тим. Це філософія грошей, крипта і фіат. Воно не цікаво і це не в порядку денному. Дмитро, вибач. Так, Роман, тебе важко перебити. Сьогодні Байден, до речі, хотів сказати, що схвалив новий пакет допомоги Україні. Він схвалив надання Україні касетних боєприпасів. На цей пакет загалом вартістю є понад 800 мільйонів доларів, що, власне, також збільшило державний борг. Але що хотів сказати ще про НАТО, те, що офіційна позиція, по суті, Вашингтону, я думаю, тут погодитись, в більшості залежить від того, як на них тисне громадянське суспільство, як на них тиснуть їх виборці. І от, говорячи про тиск, сьогодні видання The Washington Post опублікувало одну дуже цікаву таку картинку, ви зараз її побачите, де, власне, пише рекламу із закликом прийняти Україну до НАТО. Де пише, Ukraine, що NATO, now. Творіть історію, Джо. Це від благодійного фонду, якщо не помиляюся, одного з благодійних фондів, який допомагає Україні. Бачимо такий тиск, і дійсно всі це підтримують, в більшості своїй, якщо ми говоримо про громадянське суспільство. Питання часу, коли до цього і дозріє вся верхівка Сполучених Штатів.
100%. І це дуже важлива історія, і це потрібно робити далі з українцями, з поляками, з литовцями, і з ким тільки завгодно, хто є зараз в Штатах. Багато американських президентів свій шанс змарнувало, колись там Буш приїжджав з відомою промовою і вмовляв нас. І, до речі, я намагався з'ясувати, є чутки, що це не Кондоліза Райс написала, але вона не визнає. Є інші президенти, які тепер визнають свої помилки, такі як врешті-решт Клінтон, і достатньо відверто. От якщо б Байден в результаті залишив по собі спадщину України як історію успіху, України в НАТО, і врешті-решт допоміг би нам стати тією Україною, про яку ми думаємо, і яка теж пасує до американських стратегічних інтересів, я вважаю, що це його шлях в історію. І таких реклам нам в Штатах потрібно більше. Це взагалі дуже вигідна історія, тому що враховуючи те, що в Штатах будуть вибори наступної осені, якщо громадянське суспільство буде зацікавлене в тому, щоб Україна була в НАТО, і буде зацікавлено в тому, щоб Україна чим пошвидше перемогла Росію, то по суті всі ті, хто будуть балотуватися на пост президента, будуть також зацікавлені в тому, щоб припіднести цю перемогу і якомога швидше її наблизити. Тому, власне, якщо ми можемо це правильно використати, то чому би це не зробити? 100%, Дмитре. Їм мене позавчора довго там намагалися питати німецькі журналісти стосовно того, що Байден начебто переносить терміни Вашингтонського саміту НАТО ближче до виборів. І вони питають, ну слухай, Павло, ну скажи нам, ну все ж таки це добре для України чи погано? Ну може Байден, він переносить терміни ближче до виборів і буде дуже обережний в тому, щоб прийняти якісь рішення, які зірвуть мозок. А я їм сказав, слухайте, Байден політик, який має 50 плюс років стажу. Він прекрасно розуміє Америку. Якщо він пересуває саміт ближче до виборів, він прекрасно розуміє, що цей саміт не має бути тільки протокольним святкуванням річниці в 75 років. Це замало для того, щоб показати, що все круто, що у нього є особлива роль. А от якщо буде рішення, зокрема стосовно нас на Вашингтонському саміті, от тоді у Байдена буде, якщо хочете, частинка історії разом з ними. З цією частинкою він піде до виборів. Буде оргазм у Байдена. Розумієте, ви не перший, хто говорить про те, що американці свідомо тягнуть це рішення у цей ювілейний саміт, та? І він, здається, має бути в жовтні, і про це говорив Роман Безсмертний. От буквально у нас під час запису USA Plus UA, от до вас. Так що нічого нового тут немає. Дмитре, ми маємо завершувати насправді і пожертвувати, можливо, найсмачнішим, але це буде найсмачніше. Ну, я маю на увазі позиція колишнього очільника МЗС Литви. Можливо, вона нам знадобиться як ілюстрація, та Лінкявічус. Вона нам знадобиться вже після, по саміту, коли з'ясується, можливо, його слова пророчі, непророчі і так далі. То можна буде порівняти. Давайте ми цю загадку, ребус, кросворд, не знаю що, солодке лишимо вже на автопаті, бо у нас зараз препаті. А лишилося почекати недовго буквально для того, щоб підбити підсумки. Дякую. Я подякував би панові Павлу, бо він терпляче чекав, поки почнеться запис 35 хвилин. У нас зараз за київським часом під час запису 22:38. Пошкодуйте наш час на сон і взагалі витривалість. Як на мене, була надзвичайно цікава бесіда, яка сповнена і сенсів, і новин, і всього, що можна тільки придумати для такого неоковирного проєкту, як USA Plus UA. Дякую, от між іншим, радіо UA Chicago, що вони його тягнуть, і ми тягнемо, і, здається, у нас все виходить. Романе, дуже дякую, Дмитре, дуже дякую. Це була приємність. Я тільки згадаю, що я вчора бачився в Києві з Лінасом. Серйозно? Він був в Києві, і польські друзі були. У нас була окрема дуже цікава дискусія, якраз стосовно НАТО. Але ми по Європейському Союзу пройшлися. Ну, це не тема сьогоднішньої розмови.
Ми з Лінасом, ну, такі дуже давні друзі. Ну, вчора ми випили тільки дві кави і вирішили, що чарку будемо пити тільки коли буде успіх. Він колись починав як міністр оборони, так що те, що він обіцяє, то він обіцяє. Так що сюрприз, про це поговоримо вже дещо пізніше. Добре. І ще дякую за розмову. Ну да, віддаю належне, що я вчора просто написав в Телеграм панові Клімкіну і дістав згоду практично моментально, ну ще подзвонив. Так що ви легкий на підйом, сподіваюся на неодноразові зустрічі, з вами завжди цікаво. Віддаю належне. Дмитре, завершуй красиво. Дякуємо. Дякую, пане Павло, дякую, пане Роман, за вашу терпеливість. Особливо до вас, пане Роман, звертаюся. А дійсно, ви інтригу досить таку цікаву зробили стосовно наступного того, що ми будемо говорити пізніше. Сподіваємось, ми будемо про це говорити пізніше і будемо говорити з позитивом. Після саміту все в нас буде добре. Дякуємо за сьогоднішній випуск. Радіо Чикаго, Роман Скрипін, USA Plus UA і UMN також тут було. Почуємось згодом. Слава Україні!